24 лютого у Києві, на Михайлівській площі, а також у найбільших містах України відбувся загальнонаціональний флешмоб «Новообраний президенте, почуйте кожного». Учасники закликали Віктора Януковича прийти до людей на громадський форум в Український дім, а також мали змогу поставити свої питання. Наші партнери, в яких є регіональні мережі, вони допомогли нам реалізувати це в національному масштабі. Сьогодні на центральній площі зібралися громадяни нашого міста, які відгукнулися на заклик флешмобу прийти і задати питання Віктору Януковичу. Це є саме. Пане президенте, скажіть, будь ласка, що зробити, щоб молодь не виїздила? Чи 2 роки я закінчу вищий навчальний заклад? Які ви мені забезпечите умови, щоб я залишилась працювати тут, в Україні? Закликати новообраного президента України прийти до людей на громадський форум. Як подолати тотальну корупцію в державі? Уважаемый президент, скажите, пожалуйста, будут ли повышать стипендию? Ответь на мой вопрос, а когда у нас будет молодежь чем-то занята? Реально, уже задралась туда пиво, вот так вот пить. Яким чином буде реформуватися система охорони здоров'я? Як ви думаєте, і де ви думаєте взяти за третю дитину, як ви обіцяли своїй виборчій програмі? 100 тисяч. Закликати новообраного президента прийти до людей та на громадський форум і сказати українцям, що, як і коли він робитиме для подолання кризи та розвитку України. Результатом форуму должно стати начало конструктивного діалогу між новообраним президентом і обществом. Напомним, что каждая акция из всех 24 областей и Киева будет снята на видео и появится на YouTube. Он говорил, что он услышит каждого. Теперь мы ждем его ответы. Обраний президенте, почуйте нас. Яким чином ви будете розвивати національну економіку України та в якому стані буде знаходитися культура України? Президент обіцяв, що він почує кожного. Через засоби масової інформації ми йому нагадували про те, що 55 тисяч людей чекають, власне, його відповідей. Про цю акцію знали настільки багато людей, дуже багато вона була поширена в інтернеті, що навіть люди, які були незаангажовані, я навіть знаю серед свого середовища, які мало користуються, скажімо, інтернетом або мало слухали якісь такі програми, вони знали про цей флешмоб і досі запитують мене про те, як це відбулося. Нові громадяни у різний спосіб запрошували президента прийти на громадський форум. 2 березня було передано офіційного листа в адміністрацію глави держави. Це якраз згода і бажання встановити співпрацю з новообраною владою. За декілька днів після офіційного запрошення в рамках кампанії відбулася всеукраїнська акція «Телеграма президенту». Активісти особисто написали листи Віктору Януковичу із вимогою прийти на форум. Громадськість і громадяни України його обрали, і це їхній обов'язок прийти на цей форум.